Благодійну виставу «Реквієм» створили учасники ансамблю «Світанок» спільно з театром «Тіни» і «Візоріум». У такий спосіб через мистецтво вирішили зобразити почуття і переживання мирного населення. Нині триває репетиція. Щойно дозволили проводити репетиції, хореографи колективу «Світанок» почали створювати нові постановки. Вони стали основою для вистави про війну. Її назвали «Тінь весни». У постановці візьме участь близько сотні людей, каже Максим Печененко, керівник хореографічного ансамблю «Світанок». Сюжетна лінія буде звичайно, це війна в Україні. Але війна очима наших дітей і війна очима людей, які живуть в Кропивницькому. Ми в тилу живемо, але тим не менше нам треба працювати. Ми сіємо поля, ми виховуємо дітей, ми відроджуємо нашу культуру, ми кричимо на весь світ, що українська культура – це потужна культура. У виставі візьме участь і театр «Тіни» «Візоріум». Їх репетиція проходить паралельно в іншому залі. Повернись правіше! За екраном актори театру створюють нові фігури та сюжети. Це бомбосховище, ракети, винищувачі. Найскладніша задача – це передати людські емоції, коли глядач не бачить обличчя актора. Для митця все, що відбувається в навколишньому середовищі, це вже є натхненням, я так вважаю. Тому що є така фраза, що митець – він як оголений нерв. Створили постановку, аби закарбувати в пам'яті усе, що зараз переживає кожен українець, каже керівник театру «Тіней» Єгор Похиленко. Мистецтво теж має проявляти свою позицію. Вирішили зібратися, все ж таки зробити якусь компіляцію, зібрати всі наші думки, всі події, які виникли за цей час, і створити щось своє. За рахунок цього намагаємось ніби відволіктись, і ніби показати своєю творчістю, як ми бачимо ці події. Виставу «Тінь весни» покажуть на сцені обласної філармонії 9 липня о 19 годині. Охочі її переглянути можуть придбати квитки на сайті «Карабас». Вартість стартує від 70 гривень. Частину виручених коштів витратять на канцтовари для дітей-переселенців, які розпочнуть навчальний рік у 25-й школі. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.